Ти ще куртати? Може ні? Може ні. Крутий он так, Віталій. Так, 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 так. Та собі доста. Ножка та й мокра. Тяжка. Давай, тепер вся беремо. Та куди вона це? Не треба, де йде? Я раз припробую. Ну, припирай. А ну, пустай. Пустай, Треба було ще крайній машину. Я відкрутив, там поліло. Та куби, куби, оде. Ти зап'яло? Ні. Чекай. Ну, давай так само. Thank you.
зал. Так, це на 19. Thank you.
хацапіну ж думав взяти. Цапіну треба було взяти. Ракет, ну. Так. Який злий. Побіжу зараз. Десь у мене була якась. Цапіна? Ну. Ну, та ну гляди. Та б легше було його здаяти. Ну. Йо! Назва по-науському, ти знаєш? Що? Назва по-науському, ти знаєш? Я не знаю. А як вона по-науському називається? Так це називається піна. Це Віталій Грибник, а Корбану... Кататалазма царська. Як? Кататалазма царська. Кататалазма? Кататалазма. От йо. Херня. Кажу, ти трюхель сидів десь пак. А хуй. Та давно звідали, а тепер тут не беруть. Давно я знайшов, та трюхель ще вдома була, гроші вже на карточці були. Та гвіздь зараз не вибиває, не це вибивати його. Е, кум. А ти пізно. Тепер поки є час. Ну. Рвеш по одну. Я буду дергать. Вроде викли, бачиш, де спалив це, видиш? А? Такой старий, то може знімати, поки там. Ти косу не клепиш, то спалиш же. Ну? Заржавів. Все на косу. Палив ще все до тому? Та він там був, га? Ну. Це може і давний і добрий, і не де сідати, бля. Як він там попав, всі інтересно. Ні, він нагорів. Сміттям та запалили. Ну, то давний, і тепер хер такий на ній. Тепер алюміній. Добре, це вже хіба. Тільки віддай з дірними. Відро сюди покладу. Так сюди раз покладу. Треба ще бути розбиратися, знати, що йти. Thank you.
все розкрутиш його. Конечно. Это правда. Вот это для меня разводы, говорит, да не улизать. Воронянка на ходунке. Там батарея мотор жигулевский покажи. Запорозький, рідний. Рідний запорізький. Я поняв, бо жигулевські крадуть. Ставлять дизеля всякі всячі. Топного. А булін файно робить та й смисл. А? Там вроде вытягивается только немного собака. Ты сбудились тут, где Машу засветло? Ну? А что, забыла? На уфторе была. А? На уфторе была. На уфторе была, ё? Ну. Так моя жаленка просила. Ну, блядь, это делать, или у них тут все нагрее? Ё? Так, ну я не знаю, як би їх ліпше знімати. Да. Чуєш? Або відці копачом підняти по дровам. Там туди їх все треба було шкіпу. Як зло, та в тому то й діло, що не позриваємо. Там туди їх попускати вже те. Зараз він такий чинний. А чим? Зараз дам, я там візьмеш. Високий. З цього боку? Ну, то я засяну. Ну, то я за то відкажу. То досягнеш, я буду. Сюди лиш на мене. Ну, чуть-чуть. Сюди на мене, давай. Ще
ще, ще чуть-чуть. Все, пушай до них. Ну, то заходимо туди. Ага. А тому вже не. А ви теж смотрите, як? Я не вижу. Ага. Ну, тепер там маєш відкручувати кілька хочеш. Знаю, то там все відкручено, відбитий синяк. Ну, це і сюди? Йо. Попробуй, аж я та даю ти це фіг. Нет, на, ну, зможеш не відорвати. Попробуй. Як готуйка? Приходь я. На оборотку. Може і на оборотку вислиш зацепити. Все, тепер дай мене на мене так само. І вони там оторвали? Йо. Міша, ходи сюди та здоньмеш із ним. Не-не-не-не-не. Лізь я там. Прямо не перебач. Чогось від тебе сімейства позбавити. Га? Ну, а, сімейство. Ну, а ну, диви, там відорвано чи ні, та даш ми цапіну. Якісь голе відорвані. Здорові. З того прибивано. Якісь ходили мені під ногами. Якось ми оператора не побили. Добре. Ти теж ще не йдемо? Та не йдемо. Добре, добре, хорошо. Все. Осторожно, коли колись возьмемо. Треба я взяв. Чуть-чуть благовізду перуті там. А тепер все. Так, ще чуть-чуть. Добре. Боже, я прийду. Все, все, все. Міло, йдеш до вуга. Так, окей. То ще два. А букові покрепові рупіруємо до шкірки. Ага. Кири-кири. Дошку треба розірвати.
Та ні, тут хачеш. Ну, це не цікавий процес. Процес, де найцікавий, як де це робити. Ви так думаєте? А? Думаєте? Ну, ні. То коли новаєшся робити, то найцікавий процес. Ну, кожен по-своєму. Ну, як на виході не є, то тут точно, а як є на виході, то точно знати. Інтернет ладі. Ну, я чую, смішний поклав. А він щось на цьому хуйню тобі казав, що бавки там є сьогодні сюди. Сапіна возьме. Я гадаю. Так. Одному вони мати чи як? Це ж ти пилюдра, що гладошка, то віч. Все всякі є. Де щось дратувало, то такое саме шило. Ага. Thank you.
ріянці, були ріянці, як це крутили всі по плечі. Але сюди до ліга. Дісячки, кіло. 70 майже, чи 60 важить. Ти видиш, кому я той контроль над нами? Я ся приліпив. Thank you.
Ну, як пахне файно. З другого боку понюхай, дам відерва.
Угу. Ось яка то меліса. У тебе має рости. Я ось сілько мечу зараз пошти сільку кружку. На одну кружку. Шукую ви, що сел був по сакову. Ну, а як? Швидко. Не возьмет. Ну, пусть зеленый.